Уже триває 10-й місяць цинічного вторгнення Росії в Україну. Проте ми, кожен на своєму фронті, щодня протистоїмо ворожій навалі та наближаємо нашу перемогу. Компанія KSG Agro активно підтримує економіку країни. У перші місяці війни агрохолдинг подолав невизначеність, налагодив виробничі процеси, скоригував логістику та зосередився на соціальних проєктах. До підтримки громад, де KSG Agro веде бізнес, додалася програма продовольчої допомоги військовим підрозділам, лікарням, шпиталям. Компанія сприяє доставці з-за кордону і медичної гуманітарки. Про те, як український бізнес тримає позиції соціально відповідальні у наступному сюжеті. KSG Agro, усвідомлюючи свою соціальну відповідальність, визначилася з пріоритетами – у війну робочі місця не скорочувати, зарплатню виплачувати, переселенців працевлаштовувати, громади підтримувати. Ми багато приділили увагу створенню додаткових робочих місць, ми розширювали виробництво, ми збільшували, не зменшували заробітну платню, виплачували її завжди вчасно. Це є наша відповідальність, робота з нашими пайщиками, то ж саме, виплати по паям ми всі здійснили вчасно і згідно з тим угодам, які у нас є. Повернути людям відчуття стабільності – це один із соціальних аспектів KSG Agro під час війни. Компанія, яка веде бізнес у Нивотрудівській громаді, подбала, аби 5 тисяч місцевих мешканців були з водою, попри перебої з електрикою. Купили саму потужну електростанцію на нашу насосну станцію, яка забезпечує водою саму Ниву Трудову. І зараз, навіть коли повністю знеструмлений наш регіон, ми можемо подавати воду як на село, так і на комплекс. Допомога, куди біжиш в першу чергу? Це біжиш до великого градообразуючого підприємства. Коли вимикається світло, ми вмикаємо генератор, і наша громада отримує безперебійно воду. Водопостачання максимум, що було відсутнє, це півгодини. У нас громада безперебійно з водою. В умовах війни KSG Agro спрямувала зусилля й на допомогу бійцям. Започаткувала продовольчу програму, реалізує її через благодійний фонд «Майбутнє», який працює в Україні вже понад 20 років. Воїн должен бути накормлен, тоді він воїн хороший. Продукти безкоштовно – військовим частинам, лікарням, громадам. З початку війни відвантажили продукції вже на понад 10 мільйонів гривень. М'ясну продукцію для цієї програми – близько 40 тонн свинини. От ми передали, і вона вироблялася. Це була дуже якісна домашня продукція, яка була вироблена і яка поступила після цього і до територіальної самооборони, там, де було необхідно, до переселенців. Харчі, бронежилети, амуніція – усе це стало щоденною реальністю для команди KSG Agro, а ще повернення скалічених війною українців до повноцінного життя. Фонд «Майбутнє» об'єднав зусилля з українсько-німецькою спілкою ортопедів-травматологів. Разом організували постачання з Німеччини медичної гуманітарки. Усе на потреби ескулапів, які рятують поранених захисників і проводять складні операції. Це було велика кількість різноманітних товарів, починаючи з милиць, ходунків, колясок різноманітних, засобів захисту. За кордоном вже сьогодні великий рівень довіри і фонд «Майбутнє» сьогодні, і обличчя Сергія Павловича сьогодні – це людина довіри, кому можна довірити високоякісну гуманітарну допомогу. І вона прийде туди, кому треба, і буде розподілена справедливо. Попри війну, KSG Agro, як відповідальна компанія, продовжує сплачувати податки і поповнює державний бюджет, а ще присягає на вірність новим принципам ведення бізнесу. На думку голови ради директорів KSG Agro Сергія Касіянова, війна трансформувала таке поняття як соціально відповідальний бізнес. Наразі основна мета – не отримання прибутку, а збереження соціальної стабільності та допомога армії. Тож поки ЗСУ відстоюють цілісність нашої держави на передовій, бізнес не втомлюється працювати в тилу. Наближає перемогу України. Не залишають шансів ворогам. І Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».